Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкрупська. І традиційно, по вівторках, я не перестану повторюватись, то ми зустрічаємося з освітянами нашої області, тому що в галузі освіти завжди щось відбувається цікаве, і є про що поговорити. І сьогодні в нашій студії Світлана Петрівна Денисова, методист Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти, педагогічної освіти, координатор конкурсу «Учитель року». Доброго дня вам. Доброго дня. Як ви зрозуміли, шановні глядачі, сьогодні ми говоримо про конкурс, який хтось просто про нього чув, хтось приймав участь в ньому з мешканців нашої Миколаївщини, але що в цьому році і взагалі що це за конкурс і чим він відрізнявся в цьому році і хто переможця, ми зараз дізнаємося саме від Світлани Петрівни, в руках якої, можливо, майже тримається цей конкурс, так? Отже, Світлана Петрівна, будь ласка, пару слів для тих, хто тільки або на слуху чув про цей конкурс, або взагалі не знає, що це за конкурс «Учитель року», скільки він вже відбувається і що відбувається в цьому конкурсі. Освітяни України, і зокрема Миколаївщини, беруть участь в багатьох конкурсах освітянських, але от найпрестижніший серед них є всеукраїнський конкурс «Учитель року». Він існує вже 21 рік. Історія конкурсу тісно пов'язана з Миколаївщиною, з нашим краєм. І наші педагоги гідно представляють наш край, і ми маємо певні результати. Але щороку конкурс відбувається відповідно до таких, скажімо, певних особливостей. Ага. У цьому році конкурс проходить у 4 номінаціях: англійська мова, предмет захист вітчизни, історія, математика. Проводиться він традиційно у 3 тури. Приємно відзначити, що за період існування конкурсу взяли участь у конкурсних змаганнях близько 8 тисяч педагогів навчальних закладів Миколаївської області. Що це за 3 тури? Що це за тури, етапи конкурсу? Конкурс проводиться в 3 турах. Перший – це районний міський. Він відбувається у жовтні-листопаді. Цього року участь у ньому взяли 225 найкращих педагогів, найкращих учителів англійської мови, історії, математики, предмету захист вітчизни. До речі, хочу відзначити, що за всі роки існування цього конкурсу історики, математики, вчителі англійської мови вже змагаються в 5-6, а от викладачі предмета захист вітчизни змагаються в цьому році вперше. Вперше введено цю номінацію і вперше запрошено до участі саме таких вчителів. Угу. Зараз завершено вже 2-й етап конкурсу, так? Це так, обласний. Так, виходить. 2-й обласний тур проводиться в 2 етапи. Перший проведено... етапи, я трошки плутаюсь. Так, перший відбірковий етап проведено у грудні 2015 року. Мета його відібрати за результатами конкурсних змагань найкращих із кращих, підкреслюю, таким чином, щоб вони могли продовжити змагання в очному етапі. Що ж очікує конкурсантів під час таких випробувань? Під час відбіркового етапу вчителі подали на розгляд фахових журі, це було 67 робіт, це роботи переможців 1-го районного міського туру, де вони представили свої блоги, сайти, тобто йшла перевірка рівня володіння інформаційно-комунікаційними технологіями. Модернізовано, так? Так, звичайно. Крім того, вчителі брали участь у такому конкурсному випробуванні, як тестування з фахової майстерності. Тут вони виявляли рівень знань із фаху, тобто безпосередньо свого знання, свого предмета, методики його викладання. Крім того, педагогіки, психології, дидактики. От, а на завершення кожен учасник провів майстер-клас. Тобто це урок, учасники нашого конкурсу, це творчо працюючі вчителі, новатори, які, звичайно, свої напрацювання
могли представити не тільки на розсуд журі, а й поділитися із своїми колегами, такими ж учасниками. По завершенню фахове журі визначає тих, хто проходить в очний етап, це 50% від загальної кількості, так у нас сказано у чинному положенні про конкурс «Учитель року». А взагалі, хто може стати учасником? От як на самому першому етапі стають учасниками? Тобто, хто захотів, чи хто має певний стаж роботи? Яким чином це відбувається? Справа в тому, що попередні роки дійсно враховувався стаж роботи. Треба було мати не менше 5 років. А ось уже останні роки прибрали таке обмеження, і брати участь у конкурсі може кожен педагог, який виявляє бажання, але за основним місцем роботи. Як це? За основним місцем роботи? За основним місцем роботи. Справа в тому, що є специфічні такі номінації, як, наприклад, образотворче мистецтво, так само і захист вітчизни, де людина може за сумісництвом працювати. Ага. Але подає вона свої документи, матеріали за основним місцем роботи. І от коли в цьому році прибрали цю умову, 5 років стажу, чи багато молодих фахівців забажали приймати участь? Багато. Є серед конкурсантів ті, хто має і 4, і 6 років, а є такі, що мають і 30, і 35 років. Тут обмеження немає. Вони на рівні, змагаються. Звичайно, я хочу сказати, що є досвідчені вчителі, які мають певний досвід і добре володіють, ну, скажімо, на високому рівні методикою, але, можливо, їм не вистачає якихось таких комунікативних. Важко. А є молодь, яка сміливо йде на конкурс, хоче, вміє, знає, але в певній мірі не вистачає саме того досвіду, який напрацьовується роками. Взагалі це не просто конкурс, це, мені вважається, такий от обмін досвідом, так. Особливо для молоді, так? Так. Яка креативна, яка бажає робити, але немає того методичного, в методичній роботі досвіду, так? І ще в чомусь. І коли отут перемішується досвід з креативністю, так, і потім так, на виході, я думаю, що в повсякденній роботі виграють і ті, і інші, стають переможцями. Звичайно, звичайно. Тому я б хотіла сказати, що і молодий, і досвідчений педагог для себе від конкурсу бере індивідуально щось своє. Комусь потрібна перемога над своїми страхами, над невпевненістю, а комусь треба, ну, скажімо, по-іншому подивитися на рівень своєї педагогічної діяльності, вони стають іншими, але підсумовуючи, можу тільки сказати, що конкурс завжди впливає на своїх учасників позитивно. Вони ніколи не бувають такими, як були раніше. Вони вже впевнені, вони пройшли ці етапи. До речі, хочу сказати, що це досить нелегко. Це велика праця, тому що конкурс проходить в досить стислі терміни, тому вимагає і підготовки, і родиці, і мобільності, і витримки. Тому конкурс потрібен всім. Підготовка до конкурсу, допомога методична? Звичайно. І звичайно. Хто надає цю допомогу? І наскільки беруть участь навчальні заклади, педагоги, яких приймають участь? Як тільки учасники заявили про те, що вони хочуть бути конкурсантами, на допомогу їм приходять і колеги досвідчені, і керівники навчальних закладів, і представники районних, обласних методичних служб. І, звичайно, наш інститут проводить велику роботу про те, щоб змагатися їм було спокійно, комфортно, ну і, звичайно, результативно. Чим ще відрізнявся цьогорічний конкурс? Можливо, особистостями якимись темами, які розкриті були під час конкурсних робіт? Очний етап конкурсу у нас проходив з 8 до 11 лютого. І от саме цей етап, він вирішальний, тому що анулюються всі бали, які були набрані на відбірковому етапі, і вони починають з нуля боротися за звання найкращого учителя Миколаївщини спочатку. Вирішальним є урок конкурсний, який проводиться на базі визначених навчальних закладів.
урок, який проводиться з незнайомими учнями на тему, яка йде за журналом, за темою, яка вивчається. За планом, який йде, тобто так? Тут якраз і виявляються оті риси, які притаманні учаснику конкурсу, тому він вивчає заочно, звичайно, вивчає характеристики класу, добирає правильно матеріал, ті технології і методи, і принципи, щоб подати навчальний матеріал результативно, і набирає найбільшу кількість балів. Взагалі всього 140, а конкурсний урок оцінюється 100 балами. За яким принципом обираються класи для цього конкурсу, в яких будуть проводитись уроки? Зважають на все, перш за все, яка тема вивчається, який урок стоїть за розкладом, ну і специфіка предмета обов'язково. Ну, а класи, вони рівні за рівнем? Це тавтологія, але все ж таки. До речі, в цьому році вперше, наприклад, ми в основу брали, за основу брали ті навчальні заклади міста Миколаєва, які майже не є новими закладами навчальними нового типу, тобто гімназії, ліцеї, щоб відійти, щоб, тому що на третьому рівні обираються навчальні заклади не обов'язково гімназії та ліцеї, тому щоб їм не було важко тим, хто переможе на третьому турі, і обиралися. Тому ми дуже вдячні керівникам навчальних закладів. Це загальноосвітні школи номер 3, 39, 11, 20, 51, 57 і гімназії номер 4 і 41, які створили всі умови для того, щоб змагання пройшло на високому рівні і учасникам було легко, комфортно змагатися. Тобто до самого уроку учасник конкурсу, він навіть не бачить в очі цих дітей, він тільки заочно з ними знайомиться? Ні, тільки заочно. Такі умови конкурсу. Угу. На те ж він і конкурсант, на те ж він і найкращий, щоб він в таких умовах міг виявити високий рівень своєї професіональної майстерності. А наскільки учні себе потім комфортно відчувають під час цього уроку? Учням дуже подобається, вони допомагають вчителям, я хочу сказати, і висловити їм велику вдячність, підтримують, залюбки вони проводять, і потім і спілкуються. І... Наскільки було... легко або важко учасникам конкурсу предмет, чий вперше брав участь в цьому конкурсі, це захист вітчизни. Наскільки зорієнтувалися вчителі? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що всі учасники номінації «Предмет захист вітчизни», по-перше, це люди, які пройшли військову кафедру. Зібрані, підтягнуті, стримані. Вони змагалися, можна сказати, зрозуміло, що це конкурси, тут є бали, але вони всі гідно пройшли конкурсні випробування. В такому дружньому режимі, підтримуючи одне одного, тому я... Скільки учасників дійшло до фіналу от, в кожному предметі? До фіналу цього обласного етапу, другого? Всього їх в очному етапі брало 33, брали участь 33 вчителі. Це 8 англійської мови, 7 предмета захист вітчизни, 9 історії і 9 математики. А визначили переможців, так, за положенням визначається один переможець і 2 лауреати в кожній із номінацій. Ага. Тому за результатами в нас місця розподілилися так. Я сьогодні, користуючись нагодою, з великою приємністю хочу назвати імена тих вчителів, які посіли перші місця, стали переможцями. Це Барикіна Марина Юрівна, учитель англійської мови школи номер 22 із поглибленим вивченням англійської мови з першого класу. Декусар Микола Олександрович, учитель предмета захист вітчизни Новогригорівської школи Вознесенської районної ради. Аркуша Катерина Володимирівна, учитель історії Миколаївської гімназії номер 4. Сіренко Олена Анатолівна, учитель математики Миколаївської школи номер 1 імені Олега Ольжича.
А ви можете якось визначити от цих чотирьох учасників? Щось відрізняло на різних етапах конкурсу від інших? Чи одразу вони виділилися, чи якось себе проявили потім? Чи до останнього не було зрозуміло, хто стане переможцем? Ні, до останнього ця інтрига зберігалася. Кожного дня, в кінці кожного конкурсного дня на сайті нашого інституту були оприлюднені результати. Тому кожен бачив ці результати, міг з ними ознайомитися, як самі учасники, так і представники районів, районних відділів, управлінь. Тому все було видно. Єдине, що я хочу сказати, що переможці дійсно виявили високий рівень фахової підготовки. І коли ми говорили з вами про молодих, то саме серед переможців всі вони молоді, але наймолодший – дикусар Микола Олександрович, який має стаж всього 6 років. Ага. Але відзначається, і ми знаємо, що військову кафедру він закінчив на відмінно. Я знаю, що у нього було велике бажання брати участь, ніхто його не змушував, а навпаки, телефонували, запитували в зв'язку з тим, що було введено карантин, терміни переносились, коли буде, коли приїздити. Тому, звичайно, це робили за бажанням. Професійно, легко, з великим задоволенням, це я точно можу сказати. І на сьогодні переможці цього етапу, вони будуть готуватися до наступного туру, так? Так. Закриття конкурсу, я хочу на цьому зупинитися, закриття конкурсу проходило вперше в цьому році в форматі круглого столу. Вперше в нашому інституті зібралися ті, хто небайдужий до проблем освіти, це і представники виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і наші соціальні партнери, меценати, представники закладів освіти області. Тому саме і обговорення таких актуальних освітянських питань і пройшла церемонія нагородження наших переможців, які були відзначені, нагороджені дипломами відповідно 1-го, 2-го і 3-го ступеня, а також грошовими винагородами. Хочу... Я бачу, ви хочете назвати також лауреатів. Хочу, так? Звичайно ж, назвати, щоб встигнути. Друге місце почесне посіли Палівода Тетяна Ярославівна, вчителька англійської мови Ульянівської школи Миколаївського району. Казімір Олександр В'ячеславович, учитель предмета захист вітчизни Семенівської школи Арбузинського району. Максимова Марина Володимирівна, вчитель історії Баштанської школи номер 1. І Труш Галина Антонівна, учитель математики Центральної школи Снігурівської районної ради. Трішечки не вистачило балів. І посіли третє місце такі вчителі: Коваленко Ольга Анатолівна, учитель англійської мови Горохівської школи Снігурівського району, Ватралик Сергій Іванович, учитель предмета захист вітчизни Катеринівської школи Веселинівської районної ради, Гусіді Сергій Миколаєвич, учитель предмета захист вітчизни Миколаївської школи номер 6, Бринза Тетяна Михайлівна, учитель історії Кандибінської школи Новоодеського району, і Дорошенко Світлана Олександрівна, учитель математики Новоодеської гуманітарної гімназії. Я хочу від вас і від себе привітати тих лауреатів і переможців, про яких ми зараз говорили. Я думаю, що і їм, і керівникам їх закладів було приємно зараз почути про себе, тому що це дійсно конкурс високого рівня, і так, досягти того, щоб стати його лауреатом або переможцем, це дійсно варто великих зусиль докласти, щоб це відбулося. Звичайно. Я хочу сказати, що жоден педагог, який брав участь у конкурсі саме обласного рівня, не залишився без уваги. Цього року введено спеціальні номінації, тому в номінації «Історія» диплом та спеціальну премію за кращий урок з громадянською позицією було вручено від Миколаївської обласної державної адміністрації
Колєсніковій Олені Юрівні, вчителю історії Семенівської школи Арбузинського району. Від обласної ради Талпа Михайло Володимирович, голова постійної комісії обласної ради з питань законності депутатської діяльності антикорупційної регуляторної політики, зв'язків з органами місцевого самоврядування та засобами масової інформації, вручив диплом номінації «Гордість математичної освіти» та спеціальну премію від Москаленко Вікторії Вікторівні, Рафальській Оксані Дмитрівні, вчителю математики Новобузької школи номер 4, а у номінації «Кращий сільський учитель» Кремінь Тарас Дмитрович, народний депутат Верховної Ради і голова підкомітету з питань науки і освіти Комітету Верховної Ради України, вручив Цурі Ірині Григорівні, учителю англійської мови Мішково-Погорілівської школи Жовтневого району. Особлива номінація – гідність, честь, патріотизм, в якій Гусіді Сергію Миколаєвичу, учителя предмета «Захист вітчизни» Миколаївської школи номер 6, вручив Шевченко Євген Валерійович, заступник Миколаївського міського голови, спеціальну премію та диплом. І, крім того, Симченко В'ячеслав Валентинович, директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу, теж вручив спеціальну премію учасникові, який посів третє місце. Також хочу сказати, що він учасник АТО. Тому приділено було особливу увагу і також від Миколаївської організації профспілки працівників освіти і науки теж було вручено спеціальну премію і відзначено його участь. Скажіть, будь ласка, наскільки для вас, для організаторів конкурсу, для учасників конкурсу важлива ось така увага з боку небайдужих людей, які, ну, фактично деякі вони відносяться якимось чином до освіти, деякі просто дбають про освіту в певних колах, але все ж таки увага до саме цього конкурсу, наскільки це важливо? Я хочу сказати, що це дуже важливо, тому що наші учасники, вони є безпосередньо педагогами, які виконують свої професійні обов'язки. Вони є мамами, татами, і, звичайно, це все робиться паралельно, тому відзначати їх обов'язково треба, стимулювати, підтримувати. Я хочу ще сказати, що Гусіді Сергій Миколаєвич отримав спеціальну премію ще від міського голови Сенкевича Олександра Федоровича. І, звичайно, ну, я так як сказати, меж його щастя, його щастя не було меж. Він це дійсно було таке визнання. Так. По дитячому щастя таке від перемоги, так? Так, тому що бачиш результат, бачиш, що це потрібно, і, звичайно, це треба. Для того, щоб рухатись вперед, для того, щоб ставити якусь мету перед собою і бачити результат. І ще в цьому році були нагороджені також вчителі в такій спеціальній номінації «Учитель-новатор». Угу. Четверо їх – Гарбуз Олег Іванович, Денисюк Максим Миколаєвич, Мільгельська Наталія Миколаївна і Гончак Наталія Володимирівна. І теж отримали спеціальні відзнаки. І решта дипломанти конкурсу отримали дипломи і грошові винагороди від Миколаївської обласної організації профспілки працівників освіти і науки, які вручила оборонька Віра Михайлівна, голова цієї спілки. Ну і я так розумію, що ті, хто в області зайняли перше місце, тепер так, вони готуються до всеукраїнського конкурсу. І хотілося б зараз наостанок побажання від вас, організатора нашого обласного туру, тим, хто буде приймати участь в всеукраїнському турі. Третій всеукраїнський тур – це змагання за звання «Заслужений учитель України». Він проходитиме у березні-квітні цього року. Це досить серйозне випробування, тому що це буде змагання вже найкращих серед найкращих.
Тому саме якраз під час закриття Новицька Ганна Володимирівна, яка в минулому році стала лауреатом третього туру, і побажала нашим конкурсантам, а ми приєднуємось до її побажань, і сказала, що саме витримка, наполегливість, зібраність і те, що Миколаївська область все-таки сподівається на те, що участь буде результативною, ми бажаємо їм перемог і гідно утримати наше друге почесне місце в рейтингу серед інших областей саме в цьому конкурсі. Ну і ми приєднуємося до побажань, тому що дійсно Миколаївщина завжди на слуху, так, серед освітян, так. І завжди в перших рядах, і завжди займає якісь призові місця, і не тільки в місцях це зазначається, але й в рівні освіти, який зараз в наших освітніх навчальних закладах. Дякую вам за інформацію, я бажаю вашим підопічним успіху, я думаю, що ви будете наполегливо допомагати, звичайно, досягати успіху. А з нами сьогодні була Денисова Світлана Петрівна, методист Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти та координатор конкурсу «Учитель року». Дякую ще раз, дякую, що залишалися з нами. Бажаємо ще раз тим, хто вийшов у третій тур, успішно дійти до фінішу і вірити у свої сили. До побачення в ефірі.